Всім привіт! Розпочинаємо урок «Українська мова». Розгортаємо наші підручники на сторіночці 50, номер 322. Прочитай текст. Павіани використовують у своїй зграї більше 10 різних звукових сигналів. Такі сигнали викликають у мавпи певну реакцію. Наприклад, вигук «ак-ах» у цій мові попереджає про небезпеку. На думку окремих учених, із таких вигуків розвинулося людське мовлення. І маємо запитання до цієї вправи. Які інші вигуки ти знаєш? Наведи приклад. Поясни, у чому їхня відмінність від звуку наслідування. Отже, які вигуки ми ще знаємо? Ех, ей, гей, ой, фе, нумо, маш. Так? Поясни, у чому їхня відмінність від звуку наслідування. Отже, звуку наслідування – це наслідування певних звуків, які видають тварини, люди чи предмети. А вигуки передають емоції людей або ж тварин в деяких випадках. Текст спиши. Запишете у свій зошит даний текст. Далі, позначу дієвідміну кожного з дієслів. Чи підкажуть це закінчення дієслів? Отже, повертаємось до тексту, шукаємо там дієслова. Перше дієслово використовують. Підказує нам закінчення, яка це дієвідміна? Так, маємо це слово у третій особі множини. Використовують вони. Це є перша дієвідміна. Адже перша дієвідміна має закінчення «уть-ють», так? Наступне дієслово. Такі сигнали викликають. Знову маємо закінчення «ють», яке нам вказує на другу дієвідміну. Тобто у цих двох реченнях закінчення допомагає нам визначити дієвідміну. Але ось якщо ми подивимось на наступне речення. Наприклад, вигук «ак-ак» у цій мові попереджає. Можемо ми одразу визначити дієвідміну слова «попереджає»? Ні. Нам потрібно спершу змінити його, пов'язати з займенником «вони». Тобто поставити в третю особу множини і буде «вони попереджають». Але це також третя дієвідміна, це також перша дієвідміна, перепрошую. Третя особа множини, але перша дієвідміна. І наступне речення, на думку окремих учених, із таких вигуків розвинулося людське мовлення. І маємо останнє дієслово «розвинулося». Для того, щоб визначити дієвідміну, пов'язуємо його з займенником «вони». «Вони розвинуться», так? Маємо закінчення «уть», яке нам вказує на першу дієвідміну. Далі нас запитують про закінчення дієслова в останньому реченні, тобто ось цього нашого дієслова «розвинулося». Надпиши граматичні значення, на які вказує закінчення «о». Друзі вважають, що закінчення «о» в дієслові «розвинулося» не можна вважати особовим. Вони довели, що воно не змінюється за особами. «Я розвинулося», «ти розвинулося», «воно розвинулося». Проте це дієслово має значення середнього роду однини. «Воно розвинулося». Адже якщо мова йтиме «він розвинувся буде», «вона розвинулась». А як вважаєш ти? Вправа 323. Прочитай уривок із «Зайчаткової казочки» і виконай другу частину завдання на сторінці 52. Розкрив книжечку, до очей підніс. Жила собі бабуся, і було в неї сіреньке козеня. Смачне-присмачне. Зайчатко зазирнуло в ту книжечку і аж лапками сплеснуло. Книжечка догори ногами. Розсердився вовк і шпурнув книжечку далеко в кущі. Підхопило бідне зайчатко свою книжечку і побігло. З переляку очі в нього ще більше перекусилися, аж опинилось зайча на руках у хлопчика. Він у лісі гриби збирав. Прочитав хлопчик сірому зайчаткові його казочку. І була вона про білого кролика і веселого їжака. Отже, попрошу вас записати абзац, який розпочинається словами «Розсердився вовк і шпурнув книжку далеко в кущі», яке розпочинається таким реченням. Далі у
кожному реченні цього абзацу підкреслимо дієслова присвідки. Отож, повертаємося. Маємо у першому реченні цього абзацу дієслово «розсердився», «шпурнув», у наступному «підхопило», «побігло». Потім «перекосилися», у наступному реченні «опинилось», у наступному реченні «збирав», далі «прочитав» і останнє речення «була». Отож, зазначили ми дієслова присудки, пам'ятаємо, що присудок підкреслюємо двома лініями. І ви зауважили, що ці дієслова вжито в різних родах. Так? Давайте з'ясуємо, від чого залежатиме рід дієслів присудки. Розсердився вовк і шпурнув. Нам відомо, що підмет і присудок між собою пов'язані, правда ж? Якщо підмет в однині, то й присудок буде вжити також в однині, тому що він стосується присудка, в них взаємний зв'язок. Отож, зазирнуло, хто або що зазирнув? Зайчатко, тому і закінчення присудка буде «о», тому що зайчатко – це воно. Далі, і так само слово «сплеснуло» стосується зайчатка, так, тому має закінчення «о», тобто закінчення, яке нам вказує на середній рід. Далі «розсердився вовк і шпурнув книжечку». Отож, тут маємо вовка, так? Вовк – це він, тому буде «розсердився і шпурнув вовк» – чоловічий рід. Відповідно, присудки, які пов'язані з цим підметом, будуть вжиті у чоловічому роді. Далі маємо речення «підхопило бідне зайчатко свою книжечку» і «побігло». Маємо присудки «підхопило» і «побігло». Вони відносяться до підмета «зайчатко». Зайчатко – середній рід «воно». Відповідно, присудки будемо також вживати в тому ж середньому роді. Наступне речення. З переліку очі в нього ще більш перекосилися. Перекосилися, маємо присудок, що або хто перекосився, так, очі. Чи можемо ми визначити тут рід? Не можемо, адже в множині ми не можемо визначити род. Наступне речення. Аж опинилося зайча в руках хлопчиків. Опинилось хто? Зайча. Зайча – це воно, тому й опинилось. Далі. Він у лісі гриби збирав. Збирав хто? Він. Чоловічий рід, тому і присудок також вжито в чоловічому роді. Наступне речення. Прочитав хлопчик сірому зайчаткові його казочку. Прочитав хто? Хлопчик. Він. Тому і маємо нульове закінчення в. Так? Наступне. І була вона. Про білого кролика і веселого їжачка. Маємо присудок була. Хто був? Вона – жіночий рід, як і в підмета, так і присудок вживається, відповідно, у жіночому роді. І далі маємо правило, що рід дієслів присудків залежить від роду іменників або займенників у роді підмета, рід якого дієслова визначити не вдалось. Отже, нам не вдалося визначити рід дієслова «перекосилися». Тому що мова йшла про очі, і як ми говорили, що це множина, в множині роду не визначаємо. На домашнє завдання попрошу вас виконати легеньку вправу 324. А на цьому ми завершуємо наш урок і прощаємось до наступних зустрічей. Па-па!